Сьогодні українці вшановують пам'ять героїв Крут, студентів, які 102 роки тому боєм намагалися зупинити більшовиків на підступах до Києва. У 1918 році під залізничною станцією Крути, це за 130 кілометрів від столиці, більшовицька армія Муравйова чисельністю близько 6 тисяч бойовиків отримала відсіч від 600 українських патріотів. Переважно це були зовсім юні хлопці, юнкери першої військової школи, студенти-гімназисти і добровольці. Вони билися цілий день, а під вечір за нерівних сил відступили до Києва. Один загін потрапив у полон. Більшовики спочатку жорстоко знущалися з українців, а потім всіх розстріляли. Згодом тіла 28 захисників перепоховали на Аскольдовій могилі у Києві.